У Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова діляться успіхами у боротьбі з COVID-19. Чотири пацієнти, які були підключені до апарату штучної вентиляції легень, тепер дихають самостійно і йдуть на поправку. Двоє з них старші за 70 років. У обох є супутні захворювання, такі як цукровий діабет та серцево-судинна недостатність. Станом на ранок 18 травня у клініці 10 пацієнтів з коронавірусною інфекцією, двох уже готують до виписки. У лікарні провели 3000 тестів на коронавірус, кожного дня беруть близько сотні зразків. І далі пряма мова головного лікаря Сергія Риженка. І сьогодні ми всі в місті відмічаємо побіду, яка в лікарні Мечникова в плані лічення самых-самых тяжелых больных. Здесь есть определенные уже подготовленные манипуляции, которые мы знаем, которые мы получили с опыта мирового, которые использовали и в Китае, и в Соединенных Штатах. И наши специалисты смогли спасти самых-самых безнадежных больных.